За участю керуючої справами Закарпатської обласної ради Мирослава Ливч на базі Свалявського професійного будівельного ліцею відбувся круглий стіл щодо співпраці між чеською благодійною організацією «Людина у біді» та громадською організацією «Авангард-2021». У ході зустрічі учасники обговорили питання про організацію спільних заходів із ремонту приміщень навчального закладу з подальшим поселенням тут внутрішньопереміщених осіб. Усі напрацьовані домовленості сторони закріпили підписанням договору про співпрацю між чеською благодійною організацією «Людина у біді» та громадською організацією «Авангард-2021». Передбачено, що чеські партнери зобов'язуються надавати благодійну допомогу на ремонт приміщень гуртожитку ліцею. Громадська організація «Авангард-2021» закупить необхідні матеріали, а майстри та учні ліцею виконують необхідні роботи. Наразі планується підготовка кімнат для проживання переселенців. Станом на сьогодні тут проживає 67 внутрішньопереміщених осіб. Таких благодійних проєктів у нашому краї чеські благодійники реалізовують понад 10.